Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять генератори, інструмент, інвертори, запрошую приєднатися в відкриту групу Viber. Посилання є знизу на каналі YouTube. До вашої уваги я хочу розповісти трошки про інвертори, які взагалі бувають, для чого вони. Ну і взагалі хочу показати осцилограф, як я їм користуюся по перевірці роботи інвертора. Зараз в наш час це стало актуальною темою, тому інвертори, як на мене, діляться на декілька груп, і різні види їх. Давайте почнемо з головних. Є інвертори, які мають правильну синусоїду, яка підходить до більшості чутливого електрообладнання, таке як котли, старлінки, ноутбуки та інша, скажімо так, дороговартісна техніка. Правильна синусоїда – це та синусоїда, яка, звісно, подається з мережі. І інвертор її повністю копіює. Але більше того, гарні інвертори, як, наприклад, з такої фірми, вони не тільки копіюють, ви побачите, що він видає синусоїду навіть краще, ніж та, що існує в мережі, на теперішній час. Так ось, основний тип інверторів зараз – це 12-вольтові інвертори. Звісно, вони бувають і з 12 на 220, буває з 24 на 220, буває і більше, але це вже більш потужності. А інвертори 12-вольтові, вони, як на мене, мають максимальну потужність 1 кВт. На них зазвичай застосовуються дві цифри. Це номінальна потужність і максимальна пікова потужність. Звісно, нормальні фірми не брешуть. І деякі прибрехують ці потужності, деякі фірми, які не дорожать своєї репутації. Але це треба перевіряти. Я збився трошки. Значить так, ось такі 12-вольтові інвертори, вони зазвичай мають потужність не більше 1 кВт. Чому не більше 1 кВт? Тому що провід, товщина провіду, якщо буде більше 1 кВт, він вже буде більше 8 мм діаметру. Тут провід, який поступає від інвертора до акумулятора, має діаметр біля 8 мм. Якщо він менше, він буде некоректно працювати. Уявляйте собі, який буде товщина провода, якщо потужність буде більше, значно більше. Тому зазвичай 1 кВт – це максимум. Але для чого взагалі треба мати інвертор? У нас час, звісно, люди обходяться генераторами. Але, як на мене, генератор не може постійно працювати, не може забезпечити електроенергію, наприклад, котел, наприклад, чутливе обладнання котла. Як на мене, треба брати якісь універсальні рішення. Для котла треба ставити акумулятори з інвертором, і потім їх же заряджати за допомогою генератора. Таке комплексне рішення треба приймати. Не можна зациклюватись на одному генераторі або на одному інверторі. Тому продовжую, які бувають інвертори. Це самий простий автомобільний інвертор. Чому він автомобільний? Тому що він не має зарядного пристрою. Він просто, у нього функція перетворення 12 вольт в 220 вольт. Дуже проста функція. Є такі самі інвертори, звісно, які можуть не тільки перетворювати 12 вольт в 220, а ще і заряджати акумулятор, коли з'являється напруга в мережі. Чим вони відрізняються? Елементарно. Тут є провід з вилкою, який можна ввіткнути в мережу 220. Вони бувають от такої простої форми. Звісно, бувають більш розвинуті, такі як вольт. Воно там табло, все, скажімо так, культурно, але функція у них та сама. Він перетворює 12 вольт в 220. Крім того, якщо з'являється мережа, він заряджає ті акумулятори, які приєднані до цієї системи. Слідуючий тип – це вже
зарядні ось такі станції, блоки безперервного живлення. Чим вони гарні? В ньому сумісне все разом. В ньому є і акумулятори, в ньому є і інвертор. Ви купляєте один прилад, який за все контролює. Як тільки він приєднується до мережі, з'являється мережа, він заряджає, пропадає мережа, він надає на прилади необхідну, скажімо так, потужність. Але, звісно, є і свої і плюси, і мінуси. Які мінуси в цих речах? Плюси в слідуючому. Тут в основному стоять літій-іонні акумулятори. Ну, звісно, в самих передових стоять там літій-ферум-фосфатні акумулятори, ще більш просунуті. Але ціна цих приладів досить висока. І, що саме головне, от у них є ємність, наприклад, у цього ємність там він видає десь 520 чи 540 кВт за годину і все. Не можна сюди далі доставити якісь акумулятори, якісь додатково дають ємність, додатково дають час роботи. Він обмежений в цьому, тому треба купляти єдине рішення, але це рішення буде величезних грошей коштувати. Звісно, циклів зарядки, розрядки, вони можуть глибоку розрядку витримати, тут величезна кількість. Але ще раз сказав, що є своє обмеження. В таких інверторах дуже багато плюсів. Які плюси? До нього можна приєднати необмежену кількість акумуляторів. Хоч 2, хоч 3, тільки треба дуже ретельно з'єднати ось такими товщиною проводами. І вони ж будуть довгий час видавати струм. Але тепер про акумулятори. Акумулятори бувають 3 типів. Звичайні, свинець, кислотні свинцеві, є гелєві свинцеві, є літій-іонні і є літій-ферум полімерні. Скажімо так, такі 4 основні види акумуляторів, які присутні в ринку України. Самі дешеві – це звичайні свинцові кислотні. Які у них мінуси? Вони не люблять глибокої розрядки. Але якщо у вас нормальний інвертор, він відключається, він перестає брати звідти ампери, коли він має вольтаж менше 10,4 вольта. Тому ви збережете такий тип акумуляторів від того, що вони повністю розрядилися, засульфатизувалися і вийшли з ладу. Але, звісно, такі акумулятори не люблять отакі повні цикли, і термін служби у них, звісно, менше, ніж 5 років, якщо вони служать в автомобілі. Але у них єдина перевага і велика перевага – це ціна. Звісно, у них є ще один недолік. У них, коли ви подаєте зарядку, вони виділяють пари. Тому їх не рекомендується ставити в приміщеннях, де живуть люди. Вони виділяють кислотні пари. Але для того, щоб вони менше виділяли кислотних таких парів, треба такі зарядки інтелектуальні ставити, щоб вони не дозволяли, щоб він закипів, щоб вони плавно заряджали, не дозволяли йому закипіти. Тому, як на мене, я не чую ніяких запахів, якщо нормальна зарядка працює, якщо немає перерозрядки від такого акумулятора. Цей недолік немає у гелєвих акумуляторів. Це ті самі свинцові акумулятори, тільки найбільша очистка свинця. На них декларують більший термін служби, вони можуть більше розряджатися, більшу розрядку сприймають, вони швидше заряджаються і вони не виділяють парів. Але вони все ж таки в 2-3 рази дорожче коштують, ніж свинцові акумулятори. Звісно, третій тип акумуляторів – це літій-іонні і інші акумулятори. Давайте зупинимося на літій-іонних, тому що літій-ферум-полімерних, фосфатних їх дуже мало. Їх так мало і вони дуже дорогі, що навіть ми не роздивляємося на них.
Так ось, які недоліки? В принципі, недоліків немає. Крім єдиний недолік, якщо ви купляєте у когось станцію, яка знята з автомобіля, з акумулятора автомобіля, і наші люди їх переробляють для використання для інверторів, то ви зверніть увагу на майстра, який виконує збірку цього елемента. Тому що, в принципі, літій-іон – це досить небезпечний і пожаронебезпечний елемент. І правильна збірка, правильна зарядка цього приладу, вона дасть гарантію, що він у вас не зірветься і не пошкодиться. Тому що в автомобілях вони стоять повністю закриті в металевих пластинах, вони там підібрані, вони там по напруженню, по зарядку, все воно там відшліфовано. Якщо звідти знімається, треба звернути увагу, щоб майстер, який вам переробив, все було на ідеалі зроблено. Так, слідуючий момент. Ось такі інвертора бувають, як я казав, правильний синусоїд, бувають неправильний синусоїд. Деякі люди думають, що вони можуть застосовувати ось такі апси, які дуже дешево коштують, щоб вони видають правильну синусоїду. Ні, не так. Я зараз покажу, яку синусоїду видають ці прилади. Перше, ось це осцилограф. Підключаю 220. Ви бачите, що синусоїда почти правильна. Ось тут є невеличка неплавність роботи. Ну, це вже зараз мережа у нас така. Нам її трошки рашисти підправили. Але сподіваюся, після війни це все виправиться і буде плавна синусоїда. Давайте тепер підключимо цей прилад до інвертора. Традиційного автомобільного інвертора, на якому написано ось правильна синусоїда. Бачите? Рівна. І ми бачимо, що дуже плавна синусоїда. Тут можна порахувати частоту, тут можна частоту так рахується, напруга так рахується, але ми це не будемо робити. Так, слідуюче. Перевірили. Давайте перевіримо ось цей прилад. Що він у нас видає? Так само. Бачите, дуже плавна синусоїда видає прилад. Тепер я подивлюсь, покажу вам, що таке неправильна синусоїда. Ось ми під'єднали. Так. Дивіться, цей прилад під'єднаний до акумулятора, який стоїть в апсі, і йде в мережу. Коли йде в мережу, дивіться, коли через мережу, через апс подається, видається правильна синусоїда, в принципі, та, що в мережі, транзитом через акумулятор, через трансформатор, ми бачимо, що та сама синусоїда, яка в мережі, є от в цьому апсі. Тепер ми виключаємо з мережі. І подивіться, яка у нас синусоїда. У нас взагалі немає синусоїди. Це він працює на батарейках. Звісно, батарейки тут такі, що вони ненадовго їх вистачає, але синусоїди немає. Я, в принципі, буду перевіряти різні вироби на різні синусоїди, буду перевіряти генератори, які з АВР стабілізацією, які з СВР стабілізацією. Декларують, що АВР дає відхилення синусоїди 20%, СВР дає відхилення синусоїди 5%, інвертори. Ось такі інвертори дають відхилення 2-3%. Але, звісно, все треба перевіряти. Бо довіри, на жаль, до того обладнання, яке зараз постачається на ринок України, крім обладнання, яке... Так, от навіть код каже, що нема довіри. Це, до речі, код Шеджинг. Він приймає участь у всіх батлах плиточників. Зараз він відпочиває трошки, готується до нового сезону, будуть батли, і він також буде допомагати плиточникам виконувати свої роботи. Ну, хай він гуляє, він вже поснідав, тваринка треба, щоб поспала трошки. Хотел обратиться к россиянам. Если вы смотрите мой канал, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивілізованому мірі. А любим українцям запрошую підписатися на мій канал. Знайте, що Україна переможемо, що ми виженемо цю нечисть з нашої країни. Слава Україні!